немає. Виїздно воскрес, ну я вас не маю за що любити. Не люблю я вас. Тому що ви, ваші батьки, мого батька, в Сибір заслав. Я ж його заслав. Іноземну мову я не розумію. Так, чекай. Так, шановні, я знайшов взагалі цю стрічку на землі. Зараз допоможу. Спеціалістів звідси. Все, крапка. Алло, сюди, хлопаки, провокація. Якого провокація? Міліція не провокує. Перестаньте, не чіпайте. Значить, що ваш працівник провокує. Мій працівник нічого не провокує. Провокує, саме це він робить. Прошу забирати. Шановні, ви зараз... Вам хто дозволив бити міліціонерів? Та не брат! Заяти все на ви! Як тримати перше? Слухайте, то ви бачите, як на мене скачуть, чи ні? Для чого ви тут є? Ви як це маєте поводити? Щоб ви того дійсно? Перша свобода вимога по свічку номер 1. Весла! Весла!